І останні дні минулого літа були найспекотнішими для наших вояків. В зоні АТО російські бойовики нещадно гатили по хлопцях з усіх видів зброї. Нацгвардійці, на жаль, зазнали втрат. Тоді були й поранені. Той кривавий серпень 2014-го пам'ятають і досі всі, хто був на полі бою. 29-річний Дмитро й досі з болем згадує події річної давнини. У березні минулого року мобілізувався після вишколу на полігоні, відправився на схід. Спочатку було важко, каже нацгвардієць, потім звик. В запеклих боях під Саур-Могилою він втратив бойових товаришів. Сам отримав поранення, довго лікувався. Зараз комісувався. Про свій вибір, попри наслідки, не жалкує і отримує цілком заслужену нагороду від президента. Представник президента повинен приїхати. А що це за нагорода, ви знаєте? Ні. Добре, за що нагорода? Де ви були? Ну, коротенько розкажіть нам. Та ну, я не хочу. Та я не хочу вспоминати. До розмови долучається Олександр з Южноукраїнська. Він мобілізований, також був на сході в самому пеклі війни. Вдома на нього чекала велика родина, четверо дітей. Саме думка про них і давала сили протистояти ворогу. Далі поїхали на війну, захищати Україну. Днем варимо, ночі воюємо. Днем воюємо. Не залежить від повара, хто. Це страшно було там? Перший день, да. Потім привикаєш. Тут на рідній землі хлопці вірять та моляться за них. В основному підтримка, тому що без підтримки ніяк в цій житті. І кому-то все-таки потрібно захищати нашу родину. І у нас девіз такий – ніхто крім нас. Так що всі підтримують, і на що цього ми тільки раді, тому що якщо не вони, то хто тоді? І ми також все. За сумлінне виконання службових обов'язків, відданість присязі працівника органів внутрішніх справ України та українському народові, особисту мужність і відвагу, самовіддані дії, виявлені під час проведення антитерористичної операції, боротьбі з тероризмом за територіальну цілісність держави, Олександра Гуценка та Дмитра Довганя нагороджено медалями за військову службу України. Хлопці ж сором'язливі, кажуть, це обов'язки кожного справжнього чоловіка та героями себе не вважають. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини.